Авторка документального фільму про культуру «Відродження» Галина Нудищук розповідає, приїхала до рідного міста з метою показати важливість культури під час війни. Це моє рідне місто Миколаїв, місто-герой, яке зазнало тут, знаєте, як кажуть, пахне морською водою і пахне війною. А місто зазнало величезного ушкодження. І діти, які сьогодні тут живуть, які ходять в школу, які займаються мистецтвом, коли в моїй країні війна, я не можу просто так споглядати. Я не можу взяти зброю, тому що я не вмію воювати. Але моя зброя сьогодні з ворогом – це слово. Це боротьба за життя людей, за життя молодого покоління. Галина говорить, знімає фільм самостійно. Я хочу зазначити, я не женюсь за ідеальною картинкою, я женюсь за тим, щоб відчувати серцем, а я завжди чиню так, як чинить серце в моїй голові. Головна героїня фільму Галини – керівниця танцювального колективу «Ренесанс» Ірина Хохолькова. Це людина про цінностей. Я, напевно, за своє життя ще ніколи не бачила, чесно, відверто кажу, таких людей з такими цінностями. Цінностями за добро. Вона бореться за справедливість завжди. Вона, коли бачить несправедливість, я пам'ятаю це з дитинства, вона не може просто, щоб було несправедливість. Вона чесність, вона правда, вона добро. І таких людей хочеться більше. Ірина пригадує, зародження танцювального колективу розпочалося у 1999 році у школі. Розповідає, з того часу колектив здобув відзнаку зразкового колективу та пережив різні труднощі. Коли був карантин, то це було такий період зупинки. Бо ми не розуміли, що робити. Збиратися тоді неможливо було, бо всі хворіли. І це потім десь вже через півроку ми почали маленькими групками збиратися для того, щоб щось відновлювати. Спочатку повномасштабного вторгнення частина колективу виїхали з міста. Більше половини колективу батьки дітей вивозили за кордон, тому що дуже діти були налякані. Ці всі вибухи – це психологічний якийсь стрес, страх, жах, який присутній був у кожної людини, також і у дітей. Керівниця колективу говорить, на пропозицію Галини зняти документальний фільм про колектив – відреагувала позитивно. Танець – це мова нашої душі, тому що те, що ми можемо розповідати танцем, ми не можемо розповісти. Це рухи, це наше тіло, воно все працює, мозок, все підключається одночасно. Рухи нашого тіла можуть розповісти різні історії, і кожна із них буде унікальна, як і сама людина. Галина каже, це другий документальний фільм її авторства. Поки я молода, я вирішила, що в мене є сили, в мене є ресурси. Знову ж таки, перший фільм про Григорія Решетника мені все-таки дав величезний поштовх впевненості, що я можу щось створювати. Прем'єра документального фільму планується на 11 липня, річницю створення танцювального колективу, розповіла Галина. Мені здається, що саме тут глядач зможе відчути те, що я хочу донести. Оцю справедливість, оцю боротьбу. І найголовніше – це діти. Діти – це наше майбутнє. Сьогодні ми боремося за життя майбутнє дітей. І діти, вони ще не зіпсовані. Вони, знаєте, вони ось тобі чистий лист, пиши. Вони дійсно чистий, не зіпсований лист. А російський агресор сьогодні намагається зіпсувати наших дітей. Не те, що зіпсувати, намагається вбити. Богдана Будолуца, Олена Земляна. Суспільне новини. Миколаїв.